Вітаю, усі, хто нас дивиться. Тема сьогоднішньої програми – незнані постаті роду Романовичів. Гості передачі – пані Марія Лавринюк, член Національної спілки журналістів України, і пан Сергій Синюк, член Національної спілки письменників України. Отже, незнані постаті роду Романовичів. Що в сьогоднішній історії ми позначаємо як незнані постаті? Ми би хотіли сьогодні зробити акцент на племіннику Данила Галицького Володимиру Васильковичу і його дружині Ользі Романівні, княжні Брянській, яка стала його дружиною. Ольга Романівна була внучкою Михайла Чернігівського, святого, канонізованого православною церквою. Як ми всі, багато хто знає, він відмовився поклонитися ідолам і сказав: «Не хочу бути лише наймення християнином, а діла поганих творити». Святою була канонізована як свята її сестра Федора, також тітка Єфросинія, канонізована православною церквою. І як бачимо, брянська княжна, вона мала глибоке християнське коріння, і також вона була досить освіченою для свого часу людиною. Сучасної історії, перепрошую, власне, от її стосунки, її постаті, наскільки, по-перше, зараз досліджувана, а по-друге, чому ми все ж таки позначаємо, що вони незнані? А тому незнані, що за великим рахунком вертикаль отакої попсової історії, популярної історії ще від часів початку ХХ століття так пролягла: Роман Мстиславич, Данило Романович Галицький, Лев Данилович, Юрій Львович, от тільки ця старша відка. Разом з тим відка князя Василька, вона зробила внесок не менший, скажімо, а в деяких випадках навіть більший, ніж в історію розбудову державності. Власне, в розбудову державності, в розбудову культури. Але, можливо, тому що у підходах до середньовіччя в нас домінувала галицька традиція. Можливо, ще в силу цілого ряду причин це було відображено якось менше. Зараз тільки фактично десь починаючи з 99-2000 року темою оцих незнаних постатей з роду Романовичів зайнялися такі провідні історики, як Олексій Толочко, як Петро Кралюк, як Михайло Кученко. І наважуся сказати, що на ширші обрії все-таки вперше цю тему наважився винести ваш покірний слуга на сторінках галузевих видань і більш популярної періодики. Справа в тому, що якщо ми говоримо про внесок в розбудови адміністративно-державної інфраструктури, якщо ми говоримо особливо про внесок в розбудову галузі культури, внесок в розбудову інформаційного простору, то відка Василька Романовича зробила значно більший внесок, ніж оця оспівана лінія князя Данила. Якщо ми говоримо про Василька Романовича, то варто згадати, що більшість дипломатичних успіхів і перемог Галицько-Волинської держави належать його рукам, належать його розуму. Якщо ми говоримо про Володимира Васильковича, то це розбудова цілого ряду міст. Це, що було дуже важливо після нападу монгольської орди, після вторгнення Батия, а після того вторгнення темника Бурундая, він зумів забезпечити Галицько-Волинській державі 20 років без війни, що на той час було чудом. Ясне діло, що крім миролюбної політики князя, це мусило ґрунтуватись також на гарній службі розвідки і контррозвідки. Це мусило базуватись на гарній аналітичній роботі, а відповідно, якраз 13 століття, про що західні медієвісти вже говорять досить активно, а в нас ця тема тільки починається, друга половина 13 століття була добою першої інтелектуальної революції.
потрібні були люди, які вміли би не тільки створювати інформацію і споживати її, а працювати з інформацією. І такі люди навчалися і працювали якраз при дворі спочатку князя Василька, а потім князя Володимира Васильковича і жони його Ольги. Моя... От якраз роль жінки, пані Марія, одразу, як жінка почала про жінок, зрештою, ми більше, коли говоримо про історичні постаті, про державотворення, окрім княгині Ольги, говоримо небагато про жінок. Трішки знову переключимося на жіночих постатей в роду Романовичів. Власне, яка була роль, якщо брати до уваги, яка була роль її як жінки в тому плані, коли йшлося про сім'ю і про розбудову держави? Ну, бачите, вони, їхня співпраця, фактично, їхня спільність інтересів, їхня спільність поглядів зумовила те, що вони активно брали участь в написанні таких пам'яток культури і... Тобто історичних творів, які свідомість нації нашої піднімали тоді і тепер. Це Галицько-Волинський літопис і Кормча книга. Тобто вони мали відношення пряме. Так, і так. Оця княжна Брянська, так? Тобто Ольга. Я би трошки легенько вніс легеньку поправочку. Юридично Ольга Романівна виходила заміж в титулі княжни Брянської. Але треба звернути увагу, що Брянськ на той час був другою столицею Чернігівського князівства. Ольга Романівна відноситься до Чернігівського князівського роду. Тобто, для того, щоб ми не подарували таку славетну постать нашим сусідонькам, сусідоньки до тієї території на той час відношення майже не мали, а фактично не мали взагалі. Ще дивовижний момент – цим шлюбом була закінчена 200-річна ворожнеча, тому що ви знаєте, що десь починаючи з 1139 року між Волинськими Мономаховичами і Черніговськими Ольгіровичами йшла постійна війна за Київський престол. Ну і вийшло так, що нарешті і в Чернігові, і в Володимирі на Волині закняжили князі, в яких здоровий глузд виявився сильнішим за старі образи. В Чернігові це був Роман Михайлович, якраз син Михайла Чернігівського, а в Володимирі на Волині Василько Романович. І, відповідно, було вирішено, що найкраще завершення для цієї 200-літньої ворожнечі – це одружити дітей. Але більш вдалого шлюбу в вітчизняній історії, напевно, не було. Це було настільки повне співпадіння і якихось запитів, і якихось потреб, і талантів, і можливостей, і так далі. Люди настільки жили як єдине ціле, що, скажімо, в приписці до Волинської Кормчої 1286 року ми знаходимо дивовижний додаток переписувача, який говорить про те, що князь наш поїхав до хана Ногая, а Ольга не могла їхати з ним, бо занедужала. Тобто вони разом їздили такі зустрічі. Так. Які ще такі цікаві історії є про Ольгу? Знаєте, Сергій розказував про юридичні аспекти цього шлюбу, а я би хотіла наголосити на спорідненості їхніх душ. Оскільки навіть коли він помер, Ольга Романівна настільки перейнялась і настільки вважала його таким, який достойний, що вважала його святим і вважала, що його прах через кілька років, не через навесні вони. Так, зимою він помер, а вона до квітня місяця не могла заспокоїтись і вимагала в духовенство, щоб відкрили могилу. Вона вважала його просто святим, вона вважала, бо настільки були вони споріднені, настільки... І найцікавіший момент той, що дійсно в літописі написано, що тіло було знайдене нетлінним і без запаху, що особливо дивно, тому що князь Володимир Василькович помирав від раку щелепи. Помирав погано і тяжко. Помирав не в такому старому, можна сказати, віці, хоча на той час це був почесний вік.
Потім вважалося, що мощі його втрачені, але під час досліджень Успенського собору у Володимирі-Волинському було знайдено кілька тіл, одне з яких було мінімально вражене, ну, з найменшими втратами, але зі слідами якраз ушкоджень нижньої щелепи. От, потім сліди губляться, є певна ймовірність того, що тіло було вивезене до Санкт-Петербургу тими дослідниками, які те проводили. Зараз ставиться питання про канонізацію Володимира Васильковича, але найцікавіше, що ставиться воно Білоруською православною церквою. Чому? Справа в тому, що ті з вас, хто бував на Берестейщині, на Кобринщині, знаю, що там в селах, в райцентрах досі розмовляють українською мовою. Ця земля була забудована, ця земля була заселена якраз в час Володимира Васильковича і стараннями Володимира Васильковича. Фактично Берестя, ну теперішній Брест, став Брестом завдяки тому, що Володимир Василькович і Ольга Романівна вкладали туди ресурси, вкладали туди кошти і так далі. З Кобрином, до речі, пов'язана і легенда про смерть Ольги Романівни, тому що історики вважають, ну, не підтверджували то певний час. Знову ж таки спрацювала ця дурнувата система удільних князів. Вважалося, раз вона княжна Брянська, значить цим повинні займатися в Брянську. Брянськ, раз вона вийшла заміж на Волинь, значить волиняки хай би займалися. А на Кобринщині є записана легенда про Вольгину могилу, про те, що якраз княгиня Ольга похована там. Скажіть, будь ласка, от дуже багато цікавих фактів, але ми, на жаль, в нашій програмі всі їх не можемо оприлюднити. Ви дослідження це проводите вже давно і знаю, що пишете якусь книжку, і там, можливо, будуть такі факти. Як книжка буде називатися, щоб наші глядачі, окрім того, що дивилися наші програми з вашою участю, ще й могли перевірити це, читаючи книжку? Ну, книжка ще в процесі, ще мусимо над нею трошечки попрацювати. Теперішня назва «Коли безсилий меч». Там є ці факти про княгиню. Дослідження. Тут теж дуже цікава історія. Справа в тому, що початково це мала бути моя кандидатська дисертація. Потім матеріал попав в ручки до Марії Петрівни. І тут народилася думка, а чи не зробити з цього книжку. І воно таке вийшло роман, ну виходить принаймні, роман, не роман, наукова монографія, не наукова монографія. Скажімо так, це одне з небагатьох тем, в якій нічого не треба вигадувати. Там наскільки захопливі факти. Так, історія виявилась набагато цікавішою. Давайте ще назвемо кілька фактів таких цікавих про цей період історії, про цих постатей. Для наших глядачів своєрідний маленький лікбез буде. З вашого дозволу така маленька перша загадочка. Наприклад, в масовій свідомості утвердилась думка про те, що Данило Романович був старшим сином, а Василько Романович – молодшим. Ніхто, окрім Олексія Петровича Толочка, не поставив питання, а на чому ця впевненість базується. В Галицько-Волинському літописі ніде не написано, що Данило був старшим сином. Більше того, в оповіданні про битву на Калці написано, що Данилові було 18 років. Але якщо йому було 18 років, то тоді він народився не в 1201, а якраз в 1204 році. І складається враження, що саме Данило був молодшим сином, а не Василько. По-друге, ще цікавий момент. Столиця князівства – Володимир-Волинський. По ідеї, там з пощаною, з честю мав би сісти старший син. Данило не робить ні одної спроби сісти на Володимирі, на Володимирському троні, а все життя кладе на те, щоб добитися можливості сісти в Галичі. Чому? Третій момент, не менш цікавий, це легенда про дочку князя Василька, яка нібито загинула при облозі замка в Васьківцях на Шумщині. Рідна дочка Василька Романовича пережила татарський напад, нормально це. Але так, як описується легенда, як описує легенда, літопис розповідає, що так загинула сестра Ольги Романівни. Ну, цю тему у нас вже розкручувала Марія Петрівна, може вона додасть. Бачите, Михайло Чернігівський за свого життя намагався посісти київський престол і час від часу був змушений тікати з одного місця в інший.
Ну і під час одного з таких переходів і загинула одна з сестер Ольги Романівни. Рицарі напали так. на них, і так загинула її сестра. Ну, бачите, престолу так київського він і не отримав, а все життя через те метався своєю сім'єю. Хоча наприкінці життя, як ми бачимо, він став за свою віру і твердо проголосив себе християнином, що і... Помимо іншого, забезпечило йому не тільки мученицьку смерть, але й місце в історії. Гаразд. Дякую. Дякую за цікаві факти. Дякую вам, що нас дивилися. Бувайте здорові.